Володимире Васильовичу, вітаємо з перемогою. Перша гра народної команди «Пробій» на професіональному рівні. Перемога з рахунком 4-0. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч. Ну, в першу чергу завдяки, напевне, не напевне, а точно Збройним силам України. Хотілося б подякувати хлопцям, які охороняють нашу і воюють з терористами. І дають нам можливість грати у футбол. І ми присвячаємо першу історичну перемогу «Пробою» у Кубку України. Це тільки тим воєнним, які воюють, які загинули. А що стосується футболу, ну дуже приємно, що команда налаштувалася. Команда була в нас суперник першої ліги. Ми її трошки побоювалися, бо це перша гра на професійному рівні. І зрозуміло, ми не знали цього суперника, бо дуже багато нових футболістів не могли вивчити, збирали інформацію. Але в цілому гра нам, напевне, гарно виглядала. Перший гол, напевне, дав нам сил. І я так думаю, що ми закінчили досить пристойним результатом. Хотів би подякувати хлопцям, хотів би подякувати керівництву клубу за підготовку до цього матчу, бо тому що ми проходили атестацію, по стадіону у нас були питання, і всі останні дні всі працювали на 100%, може на 120%, всі як один єдиний колектив. І, напевне, це принесло нам позитивний результат. Будемо рухатися далі. Цікаво, хто нам попадеться в суперників в наступному попередньому раунді. Ви знаєте, що прийшов «Металіст», прийшов «Прикарпаття» і «Скала» з цих трьох суперників хтось нам попаде. Цікаво, бо тому що це всі команди, це є західного регіону. І буде, напевне, знов цікаво. Побачимо жребій, де ми будемо грати. Хотілося б приймати вдома, бо тому що ви бачите, яка у нас є підтримка. У нас болівальник любить футбол, боліває за команду. І в першу чергу ми граємо для них. А так як у нас тільки команда формується, я думаю, що болівальник буде нас підтримувати і в наступних матчах. І хотів би побажати всім миру і, напевно, все.